Захворів, не йди до школи. На цьому наполягають лікарі. Така позиція обумовлена тим, що багато дітей, які ще не повністю одужали, розносять вірус у навчальних закладах, ускладнюючи боротьбу з хворобою. Період ізоляції для кожного є різним. От, наприклад, симптоми появились сьогодні, то вчора вже дитина була хвора, і плюс іще, ну, ще 5 днів після того, як вже явно захворіла дитина. Тобто десь разом 6-7 днів має бути вдома. Кожного року ріст захворювань розпочинається з вересня і триває аж до весни. Що стосується ГРВІ та грипу? Віруси були різні. Віруси були схожі на аденовірус, на ріновірус, на ротавірус, на ентеровірус. Тобто люди з'їжджаються, діти з'їжджаються з усієї України і починають обмінюватися інформацією, різною інформацією. Хто де що бачив, хто ще де чув, і так само вірусами. От, через те я не можу сказати, що у нас хоч один день було зниження захворюваності, прямо почалося з другого тижня вересня, але це в середньому десь хворих дітей може бути до десятка свіжих в один день. Тобто десятка на одного лікаря, я маю на увазі. Тут це висока захворюваність. Стандартні симптоми вірусних захворювань включають підвищену температуру, слабкість, кашель та нудоту. У всіх дітей інфекція проявляється по-різному. І є конкретні ознаки, коли слід звертатися до лікаря. Однозначно треба звернутися з першого ж дня, якщо захворіла дитина, до року, тобто маленька дитина. З першого ж дня. Через те, що у дітей до 6 місяців дуже тяжко іноді протікають вірусні інфекції. Потім, якщо дитина відмічає сильний головний біль, якісь судомоподібні стани, так? Втрата свідомості у дитини, при сильному кашлі, при неможливості проковтнути воду, чай, щось. Тобто, я не можу сказати, що це є, знаєте, перерахуй там 5 симптомів і це все. Ні, у кожної дитини це може бути по-різному. Є діти, які зовсім не хворіють, і тут раптом 39, оце вже повинно насторожити. Щоб зміцнити імунітет, фахівці радять приймати полівітаміни з початку листопаду та дотримуватись раціонального харчування. Про свій досвід розповідає мати 6-річного Максима Світлана Коропалова. Хворіла родина близько 2 тижнів. Всією сім'єю ми перехворіли. Це було, напевно, якесь вірусне захворювання, тому що спочатку починалося традиційно, шмарклі, горло, потім там за декілька днів у нас ще були питання по лімфовузлам, тому лікар і виписала нам, в принципі, це, напевно, перше за там все наше життя нам виписали, чи вдруге, антибіотик. Осінню завжди частіше діти хворіють, тому що опалення немає, на вулиці тепло, в приміщенні холодно, перепади температури. От, тому намагаємося триматися, вітаміни даємо дитині, гуляємо багато. Світлана запевняє, що наявність щеплень допомагає перебігати хворобам легше. У нас всі щеплення, плюс додаткові щеплення, тому деякі там хвороби вони проходять легше, ніж там у нещеплених дітей. Я маю на увазі це щеплення, ті, що не обов'язкові, а додаткові. Юлія, мати 3-річної дівчинки, витратила приблизно 5 тисяч на лікування хвороби. Жінка обурена тим, що батьки водять своїх дітей хворих до дитсадків та шкіл, наражаючи на небезпеку інших. Болели ми, мабуть, тижні 2 назад. Болели почти 2 місяці. У нас був острий бронхіт, такий, типу, і садика ми принесли. Дуже дорого це все обійшлось. По цене, потому что детское лекарство очень дорогое у нас. И этот. Но ребенок очень тяжело вычухать ребенка. До сих пор у ребенка даже ночью кашель, и я даже не знаю, чем его вылечить. Ненавижу таких мамочек, которые детей водят, не думая о других детей. Потому что у меня ребенок пару дней в садику, 2 недели дома. Пару дней в садику, 2 недели дома. И это очень безответственно со стороны других мам. Зміцнення імунітету та щеплення як профілактика та ізоляція у випадку хвороби. Ось що дозволить зменшити кількість хворих серед дітей та дорослих, кажуть медики і просять бути відповідальними.